Ворог не почуває себе комфортно. Ми були в Корюківці, де танки йдуть заднім ходом. Мешканці вийшли сюди, зупинили і відправили назад. Бляха, як красиво тут, капець. Що, прям плакали? Так, да, були, ну там парочку було, що ревіли. Вони не відходили, вони тікали. Руським здесь не ради. Водки, так, да, здесь водки. Нет. Последние подорожья, класс. Да, у нас вообще были все... У нас знаете, что тут было? Покажите, как можно жить без дусни. Жить без дусни можно не перевершено. О, это автостанция, да? Да. Это Вин с Варками. Це площа Героїв України в місті Корюківка, в центральній садибі Корюківського району. І це якби центральна частина міста Корюківка. Що тут відбувалося під час початку бойових дій? Паніка. Коли пішли колони зі сторони Російської Федерації і через Три Сестри, да, із Сеньківки. Сеньківка – це там, де зустрічаються три кордони – Білорусь, Рашка і Українська держава. Це були звідти і з Семенівки. Одну колону славетні жителі, мужні жителі Корюківської громади зупинили і розвернули назад на сторону кордону. Там десь вони і загубилися. Начина похорона, чуєш, бився звонити. Танки їдуть заднім ходом. Корюківська громада не пустила їх в місто Корюків. Були присутні місцеві жителі активні, були всі багато. Був батюшка. Він прийшов і сказав, наскільки мені відомо, що вам тут не раді. Угу. І вони постояли там, поплакали. Хто поплакав, хто головою покрутив, розвернулися і починчикували до кордону з Рашкою. Що, прям плакали? Так, да, були, ну там парочку було, що ревіли. Уявіть собі, просто змоделюйте на себе, ви заїжджаєте, вам розказують, що тут вас всі чекають з караваями, не з вінками, а з цвітами. А приходиш, тобі кажуть, що типа русский дідамо, здесь водки нет. І там стоять, батюшка стоїть, жінки стоять, кажуть, що ти там, щоб ти там заімпотентився, що вони там кажуть, як анатомський відьм. І це все, я так розумію, це все нагнітання психологічно, і він просто, юнак, зламався і заплакав. В чому сила нашого місцевого самоврядування? В Україні в цілому, не в Корюківці, а в Україні. Приходять русські, кажуть, ось, ми вам назначили нового там Петра, Семена і Афанасія, він буде з вами керувати. А люди кажуть, ні, дружище, от у нас є Северин, от ми Северина вибрали. Поганий він, хороший, але ми його вибрали саме. Будуть у нас наступні вибори, ми, якщо нам це не подобається, ми виберемо іншого собі. А Афанасія нам не треба. У вас на плечі такий класний надпис? Це з 15-го року. Ага. Я учасник бойових дій ще з 15-го року. Я проходив приймав безпосередню участь в проведенні ще антитерористичної операції. І морал патч ще з тих часів. Угу. Чим відрізняється війна того часу і тепер? Ой, ви знаєте, якби я проводив паралелі. Ну, по-перше, не літають тоді не літали ракети, не літали літаки. По-друге, якби начебто, якщо порівнювати, провести паралель, то якщо це, наприклад, пожежа в твоєму будинку на першому поверсі, тобто це твій будинок, ніхто не оспарює, це мій 100%, це як в ОСББ, це спільна власність всіх мешканців будинку. Так само, от це, якщо де ми були на Донбасі, це там на першому поверсі, уявимо, а зараз у тебе в квартирі. Як змінилося взагалі ваше життя з початку війни? Так як, уїхав на роботу в Чернігів. Можна ж по-русски, да? Бо на українському трошки. Ні, четвертуємо зараз. Да? Поїхав в Чернігів на роботу. Жартую. Два дні поробив на моїй роботі, потім дзвінок від тітки з Березного, каже, що у вас війна почалась. Кажу, не може бути. Дзвоню жінці, вийшла, вікно послухала, каже, ні, нічого нема. Дзвоню нашим полісменам, каже, так, де ти є? Говорю, в Чернігів. Бігом сюди. За 37 хвилин на своїх «Жигулях» я з Масанів добрався додому, розірвав мост, ну то таке. І все, якби, все почалось.
кипиш. Ну вот, первые сутки войны, как бы под АТБ вон небольшие очередь там на вход видно немного. Дзвонився зі своїми хлопцями з Чернігова, щоб вивозити людей. Так як уже нікуди не можна було виїхати, тільки через переправу. Хлопці наші у Боромиках налаштували свою переправу. Мені там товариш возив йому солярку, він давав мені на тій стороні машину. До села я добирався на своїй, потім через ще київський міст їздив у Чернігів, збирав людей по місту, брав ліки так само, ось мерія наша просила, міська рада. І вертався, переправлявся сюди вже на «Жигулях». Отак от, друзі, проходять мої будні во время війни. Везу повну машину лікарств. Нам на Карюковку. Тут, по суті, території вони не контролювали, вони контролювали тільки основні шляхи. Так, основні шляхи ті, що дорога, як сказати, асфальт, цивільна, належна. А ті, де можна було по полям, то там такі траншеї понакатували по 6, по 8 полос в одну сторону. Там їдеш, снаряди усюди. Остановили танки. З Карюковки, під Карюковкою. Скоріше всього, що будуть возвращатися назад. Отут воно все відбувалося, от на цьому місці ось. Бачите, асфальт дуже якісно зроблений, слідів майже не залишилося. Ще собі, хоча на відео їх видно. Да, ну, якщо так дивіться, то трішки видно, але насправді, да. Вон, ми з Денисом дивилися, діти там вже граються. Бачите, свої рідні ігри у нас вже зараз такий час, що діти робили блокпост, грали в блокпост. Ага. То фактично це от мешканці сюди вийшли? Тоді? Мешканці вийшли сюди, зупинили і відправили назад. Угу. Тобто, оце ось... брат теж тут поруч живе? Да, моя сім'я була весь час тут. Батьки, брат. Брат приймав безпосередню участь у диверсійних роботах, тут знаки знімав, все, що могли, всі гуртом робили. Я частково координував рух опору на території Корюківського району і Новгород-Сіверського. На рахунку наших людей 34 одиниці спаленої техніки і 5 за трофейної. Наскільки важливий взагалі організований рух опору? Максимально. Дивіться, ворог не почуває себе комфортно, а це багато значить. Психологія часто виграє війни. І от якщо такі постійно в напрузі, це дає свій наслідок, і тому ми бачимо плачучих рус**. Тому що вони знають, що очікують від наших людей. Ну, постійна небезпека. От уявіть собі, що у вас постійне відчуття небезпеки. Ви не можете нормально відпочивати, ви не можете нормально спати, ви не можете нормально, спокійно пересуватися по цій території, тому що ви постійно відчуваєте небезпеку і не знаєте, чи прилетить, чи не прилетить. Бляха, як красиво тут, капець. І велосипеди пулять. Ми зараз знаходимося на території села Бреч, Корюківської міської територіальної громади. Тут розташоване племенне господарство Бреч. Зараз бачимо його потужності. І поряд з тим тут ще розважальний комплекс, ресторани, дитячий центр. Можемо зараз пройтись, побачити. Покажіть, як можна жити без рухи. Жити без рухи можна неперевершено. Село в Курюківці, чайна таун. Уявляєте собі взагалі? Що це взагалі? Як це? Магія. Це все світ без рухи, дивіться. В Курюківці боулінг. Я не впевнений, що в Казані є боулінг. Воронеж. Чи в Воронежі, так, да, Воронеж. Ні, ну хіба там голова не посидів. Да. Це церква? До речі, Московського патріархату. Угу.
Але, дійсно, зараз, бачите, нам зрозуміти, що московський патріархат – це зло, нам необхідно було, щоб нам розбомбили пів країни. Якби людям свідомим це було зрозуміло ще з 14-го року, а абсолютно свідомим ще з 90-го. А решті стало відомо тільки з 24 лютого 2022 року, коли на нашу землю почали падати ракети, і ми тоді зрозуміли, що Москва і Московська церква зайві на нашій землі. Ну, люди налаштовані, які будь-що пов'язані з Москвою. Які все, що... Так, а що ви думаєте буде з РПЦ? Я думаю, що поступово люди самі приймуть рішення. Попереходити? Ну так, по закону ж, правильно, люди збираються, загальні збори релігійної громади. Міняють підпорядкування і все. А храми ж вони не приватні, вони належать релігійній громаді. У вас таке велосипедне місто, та? Ну, тобто кількість велосипедів, велосипедних доріжок вражає, як це можливо? Ну, у нас просто, по суті, у нас місто, у нас немає автобусів. В основному всі їздять на велосипедах, і тому це не то, що там це якась така данина моди, а тому, що це потреба, тому що людям треба якомога швидше дістатися до роботи там, чи до магазину. Ну, і в нас і мер їздить на велосипеді, і, бачите, і голова нашої адміністрації теж на велосипеді. І в нас навіть є такий рух «Корюківка рулить». Ми кожного року до Дня міста організовуємо такі великі веломандри. Нам теж розповідав голова, що була доволі активна партизанська діяльність. Якою вона взагалі була? Ті речі, які там вони робили, там вилазки там різні, ті ж самі там, коли підривали цистерни спальним, там у нас там Забарівці, там де, ну, така теж навіть на центральних телеканалах дуже багато було про це сюжетів. Ну, то були такі різні ситуації, які закладали там десь під мостами теж, там, де очікуваний був рух саме оцих от ворожих військ. Ну, але я ж кажу, ну, був, але він все одно ж намагався всі тримати в якомусь такому секреті. Якою буде громада після перемоги? Я думаю, однозначно громада стане більш дорослішою. В тому плані, що люди зрозуміли, особливо ті, які опинилися в таких от скрутних ситуаціях, або родичі їхні, що життя – це не гроші, життя – це не будинок, життя – це не якісь там матеріальні блага, а це цінності, це життя саме по собі, як воно є. І що це не просто там якісь такі високопарні там вислови, там фрази там про свободу, про там допомогу, там про підтримку, таке інше. А це реально такі речі, які люди змогли їх так от відчути на дотик і зрозуміти, хто є хто. Коротше, ми встигли відзняти до цього адського дощу, по якому ми їдемо і нічого не бачимо. Ми були в Корюківці, де танки йдуть заднім ходом. Ішли, вже ніхто нікуди не йде. І Корюківка реально люта. Туди, якщо ще раз щось хтось зайде, то буде біда їм всім. Однозначно. Група підтримки. Дуже класно. Ми, коротше, хочемо в цивільний час тепер Корюківку, тому що там реально є що дивитися. І... Ну, треба повернутися в Корюківку. Ну, коротше. Так, це така красні люди, громада, яка не пустила танки. Це дуже. Зате пустили нас, це класно. Громада пустила команду Юкрейнера. Якщо буде друга хвиля тут, наскільки їм треба боятися? Абсолютно. Зараз район, область насичена підрозділами Збройними сил. Підрозділи всі окопані, всі з позиціями, з технікою, озброєні, протитанкові засоби, стрілецька зброя абсолютно. Зараз прогулянки такої не буде, як до Чернігова. Вони прогулялися, а далі отримали. Зараз вони будуть отримувати в Брянську, в Клімово, в Вєтке, де завгодно будуть отримувати. Уже такого не буде. І будемо боротися за кожен сантиметр нашої священної землі. Я ще подумав про те, що насправді от
Опір в різних місцях теж відрізняється від того, як люди самі ставляться до своєї землі і як, якою вона насправді є, тобто якою вони її самі роблять. Тобто Корюківська ця громада, вона реально розуміє, що їм є що втрачати. І, ну, і так, як вони говорили, що ця розп***я, яка прийшла на територію Корюківщини, вона в шоці була від того, що вона там побачила. Тобто навіть ті молоді вояки, якщо їх так можна назвати, які живуть от перед кордоном, але з іншого боку цього кордону, в Росії, ну вони просто живуть в зовсім інших умовах, в них немає таких сіл. І, ну, і це, я думаю, величезний контраст, який вони також відчули. І саме тому в багатьох щоденниках, які знаходяться по Україні, де русський солдат веде свої записи, вони самі себе називають фашистами. Вони самі розуміють, що вони фашисти, тому що тут немає кого спасати і ніхто їм не радий насправді. Це град був? О, це біле, це град лежить просто. Давай, братан, на. Ну, це не може бути. Тож я не знаю, наскільки гопошка передасть цю красоту. Надіюсь, передасть. Тупо град. Ми, походу, застали якесь унікальне атмосферне явище. Я серйозно, я з офігеть. Чекай, стій там. Це щось, так? Да. Вже там майже немає таких речей, з якими ще хочеться сфоткатись. Да. Такий він градінський. Відразу 24 лютого, як зайшли, так все, ми зразу були окуповані. Як то перші гради полетіли сюди, так і все, ми були окуповані. Але місто, блін, піднялось, і ми сказали, що ми підохами. Ну так, да, вже у нас виходу немає, тому що якби, тут армії себе не було, у нас виходу не було, тому ми якби, прийняли їх, але ми сказали, що ви нас не трогайте, ми вас не трогаємо. Тобто будемо якби, так друг дружку. Значить, було задумано на 8 березня, день народження Тараса Григоровича Шевченка, це така дата. І наш мер, міський голова, що запропонував таку штуку, що давайте ми зробимо таку ходу і покажемо їм, хто тут хазяїн. Директор Дому культури видала нам прапори, в нас їх там багато. 20 метрів прапор, зібралось багато людей, там у нас в центрі міста, для будинку культури, во главі із мером. І колона йшли, і під гасло «Слава Україні», «Героям слава» ми пройшли з цією колоною. Городнянці, шановні українці, дорогі друзі, сьогодні надзвичайний день. День народження Тараса Григоровича Шевченка. Тараса Григоровича. Да, ми так от зайшли сюди, і, виходить, ми тут стали колона. Во главі в нас йшов наш атошник Роман. Він не побоявся в колонку гімн України. Ну, так от, отам стали і з автоматами вийшли і дивились на все це дійство. І коли колона побачила їх, то я думала, що люди розійдуться, аж ні. Люди взяли ці прапори, построїлись далі в колону, і ми вийшли, і вони їм такі кажуть: «Добрий день», а ми їм такі: «Слава Україні», це героям слава, і потім отак приходимо. А хтось там кричить: «Слава нації», і так толпа поворачується, і така смерть ворогам прямо в обличчя. І такі розворачуємося і просто йдемо. І ти йдеш і розумієш, що в будь-який момент може тобі прилетіти. Ми знаємо, що нам робити. Казав Тарас Григорович Шевченко: «У своїй хаті своя правда, своя сила і воля». Ми в містечко на кордоні. У нас у всіх в Білорусі і в Росії є родичі. І коли накануні війни, то всі думали, що якщо зайдуть сюди Росія війська, то всі будуть зустрічати їх тут з караваєм. Всі думали, ви маєте на увазі там.
всі думали і тут, і ми друг на, і друг на друга ми теж думали, то, що люди були настроєні, що там теж нормально. Ну, це то, ці сепаратистські такі настрої, вони були тут, і це відчувалось. І... Але потім, коли вони зайшли, і коли люди побачили от це кількість техніки, яка заходила в день по 3 тисячі там, і прапори, да, за прапори у нас війна була жорстка. Вони навіть сиділи в поліції, вони зайняли приміщення поліції, вони сиділи під прапорами нашими. Трошки вони воєнкомат, але вони воєнкомат знімали, ми вішали, вони знімали, ми вішали. Навіть дійшло до того, що треба, вони зняли, і треба було повісити, ми розбили швабру, зробили з неї флагшток, нацепили туди прапор. Приїхали, повісили і все. Ну, тобто ми не дали їм тут взагалі панувати. Як відходили орки? А, вони не відходили, вони тікали. Вони швидко, вони йшли ночами. Багато виходило. Виходило буквально за 2 дні, в день по 3 тисячі одиниць взагалі. Розбита йшла, тянули друг дружку, все, там от ці крики, як вони, крематорії сіднього. То, ну, жутка. Жутка вона, сіра, чорна. Ви бачили цей мобільний крематорій? Ну так, да, вони, я живу тут, просто вони мені йшли, і все це видно. І, можна я скажу, просто форма жаб, огідних, отих рапух, яких, фу, яких. Тут десь теж танк підбили, да? Ярослав, десь отут. Ні, ну ти зараз його обрали, ну тут десь стояв теж підбитий. Вони коли тікали, взагалі його кинули. А, вони його кинули, а наші його забрали. Де він зараз? А тут на автопаркі, да, походу, стоїть. Ти сюди вони. Дорога тут, кстати, в нас. А, тільки... Останній путь Росія, клас. Да, у нас взагалі були всі... У нас знаєте, що тут було? Оце в останній путь Росія і ще висів цей вінок. Там ага, отуда, от в ту сторону, да. Під лісом, називаємо, така вулочка. І сюди тут вони коли стали, тут база їхня була, вони йшли і була тут їхня зупинка. Угу. І наводка наших хлопців, тобто... Плюнули навіть на те, що тут будинки. Ну, тут, в принципі, тут людей особо, ну, були тут бабушки, звісно. Ну, ніхто не загинув? Ні, слава Богу. Ну, просто вирішили, що треба бити, тому що треба їх трохи спугнути і зупинити. Бо стока йшла на Чернігів, що ребята просто в Чернігові загибалися. І вони тут по наводці. Ну, я не знаю, що може Багректар, хто це, тому що тут точечне попадання, бачите. Ми були тільки що в Гродні, знімали це теж невеличке таке містечко чи селище. І там так насправді, як такого великого партизанського руху не було, але люди здавали позиції активно. Люди просто виходили, змінювали прапори, виходили на мітинги дуже активно насправді. Але найбільше мені сподобалася історія про цього псевдожурналіста, тому що це жесть насправді. Я його замітила, особисто я. Ну от, хожу собі, бачу, людина сидить там на качелі у нас, катається. Йшла колона, і треба було терміново просто сказати, що вийшла там з точки такої-то, да, іде там все. І я летіла зробити цей дзвінок. Я раз, один день, ну, він піднімається і йде за мною. Ну, ладно, то, ну, совпадіння. Другий день у мене повторяється та ж сама ситуація цей. Він знову за мною йде. І третій день я вже, ну, це вже, воно вже якось раз. І я поворачуюсь, ну, в якісь питання до мене. Він так, ну, такий раз і пішов в іншу сторону. Ідемо додому, я сміюсь, розказую цю історію, говорю, в мене з'явився поклонник, який за мною ходить там, ну таке, пересміялись. Спустя 2 дні виходять наші хлопці на вулицю, він сидів, ну, він
Я точно не можу сказати, як вони його затримали, що була за ситуація. Тобто вони його теж не заподозрили. Вони підійшли і спитали, хто ви, що ви тут робите, ну вже всі замітили. Він: я волонтер з Британії, звуть мене Гріша. Він говорить: а ваші документи? А він каже: ну, поїхали за мною в воєнну поліцію, там мої документи, все, ну, покажу, розберусь. Хлопці такі: ну, воєнна поліція, то ладно. Я не пам'ятаю до кінця цей розговор, ну, да, вони відпустили, тому що думаю, що ще поліція сюди приїде, хто він, що він. Але тільки він пішов, і спустя час до двох атошників доходить, хто це. Це британець, я моніторив його діяльність, він дуже стрьомний тип. Ну, він просто російський агент під прикриттям, під британським ім'ям. Він знає російську, він громадянин Британії, і він, його контент, на щастя, в Україні вже заблокований. Я сподіваюся, що якщо його зловлять в Україні, то судитимуть за сприяння тероризму, тому що те, що він робить, це насправді сприяння тероризму. Таке. Hello, всім привіт, my beloved YouTube channel. The Three Sisters monument there, marking the intersection between, well, I'm sure you all know, Russia, Belarus and Ukraine. The third sister goes very wrong. Makes some terrible life choices. Goes down a very dark route. Basically surrenders herself to fascism, neo-Nazism, extremism. Ми давай друг другу писати. Вони пишуть, що ми знайшли фотки, все понаходили, хто це. Ми його вичислили. Ну як, він що, він сьогодні в поліції, завтра він уже в Горські, а на ніч він уже поїхав на Росію, тому що він тут, мені здається, даже не його що, сюжети познімав і поїхав. Пропаганду. Ми, да, пропаганду, да. І ми давай це писати в групи, що обережно, такі-то, такі-то в місті. І в нас Городня на нього не клюнула. Now, Городня has been under Russian control basically since day one of this operation. The Russians rolled through here and on. I'm here now, some 3 weeks on, as we can see. In fact, I was going to say it's habit, Air Force of habit. I would love to show you what the Western media are saying about towns under Russian. Знімали сюжети, красива траса, красиве таке місце, тобто він так зняв, що вони миротворці, класні такі пацани зайшли, тобто роздали все, люди, а ще питають люди, типу, вас там, ну, як раді бачить? Да, раді нас бачать люди, тобто прям з хлібом, з солью, все як положено. Ну, тобто по селам ситуація була, це Бутовка, у нас є таке село. Вони приїхали, достали свої пайки і роздавали, як би, гуманітарку, там якраз хліб привезли. А люди такі кажуть: да ви, може, своїх солдат накорміть, бо ви, говорить, нам зараз пайки пороздаєте, потім у нас курей, каже, Сараєв покрадете, каже. В Городню, слава Богу, це ні, ні одна людина не засвітилася, слава Богу. Тобто люди зреагували нормально. Там, одним словом, там розбили колону. І це прекрасно, тому що вона не пішла далі. От, і добре, що нас люди розуміють, що не моя хата з краю, а що моя хата з краю перша зустрічає. Тобто треба розуміти, що Україна – це не тільки ти, не тільки твоє село і місто. І навіть якщо ця колона проходить повз, то інколи, ну, то ще розповідав Богдан, що треба чим жертвувати. І ця жертовність така, ну, вона допомагає нам вірити в перемогу з першого дня, я думаю. Ну, моя особиста думка така. Те, що частина людей виїжджала, це насправді ок. І там, так як говорив цей голова районної ради, що він, ну, йому було краще виїхати, це очевидно. І мені здається, що, ну, в деяких випадках, коли ти сидиш в кабінеті, твоя робота заблокована, то це гірше, ніж коли ти виїхав, але ти можеш керувати, знаєш, якимось рухом опору, так як, ну, так як по суті це було в Тростянці.
можна чинити опір по-різному. Тобто не обов'язково там на місцях дійсно кидатися під танки голими руками, спинятися це око, якщо ти відчуваєш, що ти можеш це зробити. Але є безліч інших способів, як ми побачили, почули, як ти можеш чинити опір. І якщо ну, є така необхідність, якщо ти дійсно там пов'язаний якось з військовими чи ще щось, то ти розумієш, що твоя сім'я, там, ти дійсно ризикуєш повністю життям, то можливо треба цей дистанційно цей чинити опір, поки можна виїхати. Тобто, ну, тут досить все складно, так сказати, узагальнюючи. Тобто кожен випадок унікальний. Якщо людина розуміє, що вона може чинити опір тою чи іною формою, то це вже значить, що ну, вона зробила перший крок. І тут неважливо, що типу, нема поганих способів. Головне, що це головне ефективність. І головне опір, в принципі, тому що були і голови районних адміністрацій, які виїхали і пропали. Помогти його вирішити, але просто я теж, я тут в диких краях, тут не всюди ловить, і тому... Ну так, да, бережись, бо я хочу, що з тобою гуляти і гуляти. Ми шукали Конотопську відьму, не знайшли. Це схоже на те, що типу, на цей щоденник, який в Тростянці читав. 04-го. Кудись він тут їздив, увіділ труп шокірован. Шокірував він мене. 24 февраля. Заїхали на територію України, яка, виявляється, існує, тому що цей знає, що це Україна. 26 февраля. Попали під обстріл танку. 3 марта. Попали під обстріл міномету. 10-15 марта. Щось якась ще Потім 20-21 марта. Село Машиновка. Обстріл Малиновка. Обстріл міномету. Потім Тому робимо висновок. Тому, здається, здох наш Магомедов, здається. Магомедов знук. Ну все, сливаем материал, ночуем и едем дальше. Класс.